сезон відпусток та мандрівок у розпалі. Бажання покинути метушливе місто і поніжитись на екзотичному узбережжі все сильніше володіє думками. Саме тому компанія UPG приготувала для своїх клієнтів подарунок – 30 сертифікатів на придбання омріяних турів, а також головний приз – мандрівку до Таїланду. Аби взяти участь в акції, вам необхідно придбати від 20 літрів пального стандарту Євро-5 на одній із наших АЗС. Взяти участь в акції зможуть усі власники бонусної карти UPG Good. У кожному розрахунковому чеку ви знайдете одну з літер, з яких необхідно зібрати слово «мандрівка» та отримати головний приз «Подорож до Таїланду». Або зібрати слово «мандри» та отримати один із сертифікатів на придбання інших турів. Сьогодні в вашому чеку випала літера «Р». Чеки необхідно зберігати і пред'явити їх на одній станції UPG до 25 вересня. Окрім сертифікатів на придбання мандрівок, на учасників чекають також тисячі інших миттєвих призів. Задоволений клієнт – одне з головних завдань, яке ставить перед собою компанія UPG. Саме тому на мережевих АЗС можна не тільки нагодувати власне авто якісним пальним стандарту Євро-5, а й добре підкріпитися самому. Віднедавна на станціях запрацював оновлений формат ресторану. Вітаємо вас, Віво Кафе! Пропонуємо вам скуштувати наші новинки – бургери, сендвічі, бурітос і салати. UPG запрошує до Таїланду не перша акція, яку пропонує своїм клієнтам компанія UPG. Загалом за час існування мережі було розіграно 3 новеньких автомобілі, 75 подорожей на двох, понад 100 тисяч корисних подарунків і безліч бонусних нарахувань на картки UPG Good.